Добрий день. Мене звати Наталія. На даний час я проживаю в Києві. До війни я проживала в Чернігівській області, село Данилівка. У мене є маленька донечка. Її зовут Дар'я. Їй рік і 10. Я в декреті. У мене маленька донечка і лежачий папа-інвалід першої групи. Нам дуже тяжко. Ми стараємося прожити, як можемо. Коли зайшли війська російські, життя перевернулося. Дуже стало важко. Дуже стало все дуже дорого. Дитині хочеться купити і цукерку, і печення. А не можеш, бо дуже дорого. Ще хочу вас попросити, допоможіть нам, будь ласка, якщо можете. Я не можу зараз на даний момент працювати. І за папи, і за дитини. Допомоги немає ні від кого. Стараємося, як можемо. Це зі війною дуже похудала. Появилися хвороби. Дуже хочеться спокою, не ховатися, коли тривоги. Донечка, для мене все. І я за неї дуже переживаю. Дуже-дуже. Якщо можете, допоможіть, будь ласка, нам. Ось моя крошечка. Так? Дивіться. Я моя дівочка. Маленька моя дівочка. Дуже вам дякую за все. За те, навіть, що подивитися моє відео, і мені стане вже легше. Дуже-дуже вам дякую. Буду надіятися, що ви мені допоможете. До побачення.